будемо там 25 секунд почекаємо. Галя скаже мені для садки, ми почнемо зворотній відрік для садки, як звичні нормальні старти. Нагадую, що на кожному полі вас реєструють волонтери. Кожне походження 30 секунд достатньо. Реєструють волонтери, через це пам'ятайте, що вас урок має бути видно. Надіюсь, що ви тоді будете забігати групу учасників. У вас урок зрозуміло, що було легко фіксувати. Пан біжить, Василь, це представник, який в Кривкові розкладувано. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,